ми працювали з Богданом заочно. А для мене в наукових цілях цікаво побачити, як відбуваються зміни, коли з ефірним планом людини працюють без згоди, скажімо так, його фізичного розуму. І багато людей так само говорять про те, що після того, як хтось із родичів мені прямо йде поблагословив, попрацював з людиною, допоміг душі, то відбуваються зміни на рівні фізичному. От, коли прослідкувати твою історію, це з твоїм сином теж дуже цікаво. І ми хочемо зробити з Олею таке розслідування, щоб подивитися, як працює, як взаємодіє, скажімо так, зовнішній світ із внутрішнім світом, коли людина звільняється. Напевно, ти нам розкажеш коротко, без деталей, що було потім. Ну, просто те, що нас цікавить, як він, чого не вдалося, на жаль, іншим хлопцям. Ну так, бо він це почув по телефону, видно. Я не запитувала, чи це смс була, чи це телефонна розмова була з хлопцем, який залишився. Але коли він вже пішов до тренувального табору, де треба було йти вже на бойові позиції, вони там відпрацьовували тушіння пожежі. І перед тим, як треба затушити було пожежу, він сказав, що він перечепився через з асфальта лежала якась глиба. І видно, він перечепився правою ногою, бо вскочив лівою всією стороною. Бо ліва нога, вся сторона ліва, рука і обличчя. Він сказав, що він туди вскочив, але він не міг так швидко піднятися, як бо людина, яка якщо падає, то їй треба час для того, щоб вийти звідтіля. І коли він знаходився в тому моменті, то він там спалив це все. І після цього його, видно, віднесли в медчастину, зробили там укол проти столбняка, проти Ну, больові. напевно, треба нагадати, що перед тим Да, ти активно працювала, розривала свої ротові контракти, контракти, так, відвідувала наш курс, працювала із сином, коли він потрапив на фронт. так, І от, власне, такі чудові, якісь чудесні чудеса почали відбуватися, власне, після того, як ти замовила сеанс для нього, і ми попрацювали для нього, хоч це було і заочно. Тобто і заочно, ситуація так, була така, що він потрапив на попав, фронт потрапив, так, і захворів, а після цього відбулося, ми я замовила сеанс регресійної телепатичної терапії. Після того трапився цей випадок, коли він так, потрапив у вогонь. І так, таким чином зберіг собі життя. Тому да, він що, вернув від себе. тому що ті хлопці з його групи пішли і потрапили в засаду і загинули. Так, Власне, це нас і цікавить. І коли ми беремо контроль над своїм життям у свої руки, то просто відбуваються чудеса в житті. Абсолютно правильно ти кажеш, що велика праця. Тому що ніякі чудесні, якісь штучні методи не можуть допомогти людині налагодити її зв'язок із так, своїм внутрішнім світом. так, Езотеричний підхід це штрикнути себе якимось там промінчиком фіолетовим чи зеленим, якийсь символ кудись запхати, щось там випхати, ще щось. Тобто це є дуже смішно виглядає, звучить, бо насправді людина первинно, вона цілісна, їй нічого не бракує. Їй просто заважають родові програми, так, контракти душі,
власні якісь переконання негативні, власні контракти. І якщо ми це розгрібаємо, це знімаємо, то виходить на поверхню ця чиста істота. Тобто ця цілісна, гармонійна. Ми Так, живемо як в акваріумі, як одне рибки ціле. в одному акваріумі. Та. І, власне, тоді ця взаємодія із зовнішнім світом це як дзеркало, яке показує внутрішнє налаштування. Ну, це така передмова. У Олі якісь запитання будуть, може, в тебе якісь побажання? Ну, у мене просто питання по структурі розслідування. Тобто ми йдемо, дивимось через Богдана, правильно, знаходимо його. І я так гадаю, можемо подивитися, що відбувалося під час нашого сеансу у Можемо. нього в просторі, а потім ми знайдемо момент, коли він потрапив у вогонь, що там відбувалося на ефірному просторі, цю пастку, що там відбулося на ефірному просторі, і просто звільнити хлопців, ну, допомогти їм перейти у вищий простір. Правильно, Віка, чи щось якось Ну, так, по-іншому? так. Будемо бачити, тому що мене цей випадок вразив, бо Люда коли сказала, що її син потрапив у вогонь. Ну, спершу, що він захворів, то я її заспокоїла, кажу, все нормально, але ми тоді робили сеанси для Люди, робили для нього, і виходило дуже, пам'ятаєте, як це я тепер згадала, про як просто цей рок. Смерть висів над ним. Оце мені дуже цікаво, тому що якщо взяти, наприклад, м, глибинні, кореневі якісь причини, то вони криються десь дуже глибоко в родових програмах. Наприклад, е, ну, я сьогодні навіть подумала про те, е, ну, побачила такий шортс короткий, де там люди, українці десь в Європі просто сидять собі в ресторанчику, розмовляють, каву п'ють, і проходить росіянин, то він почав кричати за Путіна, за Росію, там, за то, за те, погрожувати, його там відтягували. Тобто я жодного разу, я об'їздила півсвіту, я бачила таке відношення до українців, з боку росіян в Туреччині, в Польщі, в Італії, в Китаї навіть. Тут в Америці. Уявіть собі, люди живуть в Америці. От я їду, у мене на автомобілі була наліпка, яка показувала моє відношення до Путіна, так, коли розпочалася війна. І декілька разів, звичайно ж, це видно, хто це за кермом. Росіяни намагалися так якби з боку не просто ну, налякати мене. Тобто машиною під'їжджали так близько, от ніби от зараз ударять. А я не боялася. Ну, страхова компанія все компенсує, а вони будуть, якщо спричинять аварію, то вони за це будуть відповідати. Відшкодовують. Так, одного разу навіть був випадок, що я стояла на повороті, я повертала вправо, одна поворотна лінія була всього. І стояла збоку, ну, росіянка ж, звичайно. Коли вона побачила, то вона так сигналила, в Америці сигналити заборонено. Взагалі, тільки якщо це дуже-дуже ну, щось небезпека, якась аварія. І вона сигналила. І тут, коли включилося зелене світло, я повернула, вона поїхала, їй не потрібно туди було їхати, бо були дороги тільки наліво і направо, тобто роз'їжджалися дороги. І вона поїхала із своєї полоси, яка повертала наліво, вона повернула направо, мене на повороті обігнала, відкрила вікно і показала палець середній. Мгм. То питання: людина живе в Америці, їздить на дорогезній машині, так? Тобто користується всіма благами,
цивілізованої країни, цивілізації, а веде себе як звичайна дикунка, тобто її тригерить. І Да. сьогодні я таке бачила по відношенню до українців тільки з боку росіян. І я задала собі запитання, що так тригерить русських? І подивіться, є українець, є узбек, але немає росіянець, є русський. Це так ніби його питаються, ти чий? А він каже, русський. І я зрозуміла, чому. Московське царство, яке зараз тепер або княжество, або Московія, як вона називалась колись, яка тепер називає себе Росією, це грецький переклад, то вони Ну, да. косолапі не могли навіть перекласти нормально. Вони не назвалися Русь, вони назвалися Росія для того, щоб приховати цю підміну. І коли їх питалися, коли Русь була імперією, а вони були на задвірках Руської імперії, Московія знаходилася на окраїні Руської держави. Русь, ну це як раса. Сама назва говорить про те, що це як Євросоюз був на той момент. Україна до сих пір це багатонаціональна держава. Малоросія це була метрополія в Києві. І от коли московитів, які знаходилися на окраїні тієї імперії, питалися, ти чий? То він казав, я русский, прилагательне. Він прилагався к Русі. І так було, поки Петро І не захопив трошечки території України, Русі, а Катерина II завершила це все, і вони вкрали. Вони забули свою родову генетичну приналежність до своїх народів, бо на території Московії жили теж люди якісь, так? Мокші, якісь фіно-угорські племена, і замість того, щоб виконувати свої родові програми і вирішувати свої кармічні задачі, вони одягли чужу історію, чуже ім'я натягнули і почали видавати себе за русинів. Але двох русинів не може бути. Або ти русин, або ти раб русина. Тобто і оця рабська психологія, вони не звільнилися. І питання не в тому, що ними хтось керує, а ними тому й керує путінська хунта, бо це ж є мафія. Як то кажеться, мафія безсмертна. Нам в інституті говорив професор, каже, італійська мафія по зрівнянню з комуністичною мафією. Це дитячі забави в пісочниці. Тому що в Італії італійська мафія, вона поза законом. А комуністична мафія, вона і є закон, вона і є держава. Тобто до державу створили урки, злодії, бандити в 17-му році. Ну, 1917 році, коли відбувся цей захоплення влади. Тобто прийшли оці ублюдки до влади. І оцей тригер, ти чей, я руський, воно у них так і пре, тому що родова програма каже, ти московит, у тебе є твій рід. Чого ти чіпляєш свою гілку на чуже дерево? І у росіян тепер тільки два шляхи. Або вони повернуться до свого коріння і почнуть займатися своїм життям, повернуть своє родове, або вони самознищуться, як помилкова, як генетично непридатна до життя еволюційна гілка людства. Вони розповзлися по цілому світові, живуть в багатьох країнах, користуються благами цивілізованого світу, демократичного, але у них на рівні генетики прописано «Я не той, за кого себе видаю». Так, внутрішня місія кричить, бо ніхто не хоче бути рабом. Там десь теж дуже глибоко закопана, буквально закопана божественна душа. І от вона кричить, як тільки побачить десь українця, то це місія звільнитися від цього блуду, від цього Вавилону,
Бо в Біблії так і написано: Вавилон великий. Подивися, що там робиться. Ну це ж хаос повний, що вони говорять, що вони творять. Вони вже Януковича, ту міль із шафи видобули, так? Вони вже не знають, за що вхопитися, що вже зробити, так? Да. От. Тобто вони втратили свою ідентичність. І ми бачимо, можемо подивитися, це як картинка маслом намальована. Що трапляється із суспільством, коли воно перестає виконувати свої родові програми? У московитів була своя мова. Чому немає древньомосковського язика? Тому що коли ти його починаєш шукати, то ти знаходиш там фінські. Ми це в інституті вчили. Древні слов'янські мови мають коріння в українській мові, польській, в білоруській, в інших слов'янських мовах. Але де це коріння в так званій Росії? Що дивно, її там немає. Бо там є своя мова, там є своя культура, там є свої задачі, там є все своє. Я порахую від 3 до 1, ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так? Що ти бачиш? Я бачу полум'я, ну, як вогнище. І такий трикутник чорний тягнеться під ключка в сектор магії. І в секторі магії якась програма, як ніби людина така маленька з таким, як з телефоном з якимось, але ну, такий приборчик з різнокольоровими кнопочками. В цьому трикутнику чую голос Богдана, який каже: я ухилився від смерті і бачу, як по цій, ну, скажімо так, по цьому чорному шнурочку від цього трикутника енергія повертається назад до цього, хто спрограмував загибель, і зриває. Того у секторі магії? Так, ну, ту фігурку. Угу. Так, добре. Від'єднайся поки що від всього Угу. цього. На рахунок 3 знайди ефірне тіло Богдана. Богдан. 1, 2, 3. Я його бачу і бачу, що у нього йде дуже великий витік зараз енергії, і він намагається ніби залатати. Це виглядає як енергія така чорна, магічна, тече в його енергопростір, а він намагається це закрити. От. Каже штурм. Считай його ефірна ДНК, чи це Богдан? Ам, Я запиталася у Люди, вона каже, це мій син, а у нього з'являється в руках така дивна річ. Він отак руки підіймає, а в нього як гірлянда в руках різнокольорова, як гірлянди такі на Новий рік з такими шишечками скляними різнокольоровими. Так, що це таке? Считай. Зараз я спитаюся, чи дає він дозвіл попрацювати з ним. Мгм. Да. Я бачу у нього блок, через те він каже, що його мама врятувала. Я питаюся знову, чи
Він дає дозвіл Мгм. попрацювати з ним. Покажи, що тут і Люда з нами. Мгм. У нього такі програми на очах, такі як щитуються лінзи, як накладки, які закривають очі. Він їх підняв, подивився на Люду, каже, бачить. Мгм. Чи дає він згоду, щоб ми попрацювали з ними для нього? Із серця, ось в серці у нього такий цей трикутник. Щитується біль, жаль. Я передаю, щоб він просканував ці енергії. Якщо вони йому не належать, він не зобов'язаний їх носити в собі. Мгм. Він раптово піднімається догори і бачить, як в серці з'являється така як куля енергетична. І він каже, що хоче бути вільною людиною. Я йому передаю, що він вільна людина, і він зараз може обрати свій шлях, допомогти собі, звільнитися від цього всього чужорідного. Да, так, він дає згоду, Мгм. піднявся вище. Так, як зараз з цим трикутником в районі серця? Він так Пішла ця програма? розчинився, але він руками на рівні колін намагається закрити цю пробоїну. Я Мгм. бачу, що це переживання. Він каже, мої товариші загинули. Мгм. Тоді, мабуть, давайте знайдемо той момент, коли вони Так, я бачу, загинули. як він перечепився. Ні-ні. М. Іде інформація, як він перечепився і потрапив у вогонь. Бачу ці іскорки і Мгм. попікся. Так, подивись, що Ніби відбувалось на ефірному плані в той момент, коли він перечепився. о, я бачу із сектора первотворця. У нього ось так от ліва частина, отак от витягнулася. Ну, це у нього, ну, з моєї сторони, це є справа. Мгм. Витягнулася в сектор первотворця, така і енергія. Так, що це за Щитується енергія? ця енергія звільнення мамою. І із сектора первотворця так хтось тук-тук-тук. І листочок подає. Зараз я почитаю, що там написано. Він його читає. І я бачу, що це така метафора підказки божественної душі, бо там є наказ перечепитися, бо ту ситуацію, де загинули солдати, називається вона божевільня. М. І на тому листочку написано, що він мусить уникнути божевільні, Мгм. щоб рятувати душу для наступних поколінь. І у нього місія дати потомство. У нього що, немає дітей. Мгм. Так, І я добре. чую ці слова такі, ну, прям з таким пафосом. Що в Біблії написані? Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Мгм. А подивись це звільнення мамою. Завдяки яким діям чи праці люди це змогло статися? Я Спрацював цей чую захист. материнське серце і бачу, як у неї із серця ось іде, і тут такий як екран перед нею. Ось тут. Мгм. А, я чую програмування добробуту для сина. Мгм. Так.
А як надалі діяти Люді, що їй робити, щоб і надалі оберігати сина? І чи потрібно це їй робити надалі? Чи він вже сам себе оберігає? Що вона все зробила, що мала, а надалі вже і працює його душа, Ні, місія. мені дещо потрібно, що поки мати жива, вона а, порівнюється із водою, яка тече догори в дереві, бо вона готує ем, для себе. Я бачу, іде метафора, ем, ніби, знаєш, утрамбовують як фундамент, ніби хату будували раніше, то утрамбовували ногами е, Мгм. долівку. То я бачу, вона це робить, а коли я подивилася і спиталася, що це означає, що готує свій наступний прихід. Вона ну, програми родові так працюють, так що вона хоче ніби втілитися, власне, через його рід. Мгм. А подивись, що має Люда робити, щоб цей захист максимально гарно працював. Ну, я бачу в цей момент, коли ти говориш, із серця йде такий, то був такий промінчик, а тепер воно так розширилося на всі сторони і звучить як бути собою. Так, що це означає? Виконувати свою місію. Так, про яку саме місію йде мова? Ну, воно знову йде так, бути собою. Тобто не піддаватися на якісь сторонні впливи, чітко розуміти себе, відчувати себе, чути голос внутрішнього. Внутрішнього чого? Ну, коли ти спиталася, то я бачу в секторі первотворця як така куля сяюча, звучить знову як світло, внутрішнє світло, сяєво, код Мгм. життя. Так, а те, що Люда зараз робить, цього достатньо, чи їй потрібно ще щось додати до своїх там дій? Я бачу, що е, у неї на ногах ніби такі, як нитки, з яких вона намагається вийти. І ці нитки вони тягнуться в сектор в сектор магії. Ось, власне, до тої фігури, яка стоїть з таким якимось, як з пультом. Мгм. Так, добре. Ну, тоді вже і считай ефірна ДНК Люди, чи це Люда? Так, це вона, але я хочу подивитися, що це за що це за мужчина. Так, ну, не потрібно запитати дозволу Люди? Ну, вона вже каже, я даю згоду. Добре. А, Тоді, да, повернись до тієї людини в ой, секторі магії. я бачу, що він військовий, Угу, щитується, служить на 2 фронти. угу, Він комусь телефонує. Оце мені постійно уже декілька днів оце йде постійно, як я думаю про цю ситуацію. Засада. І я угу, чую, що він а, приготував лігво ворога. угу. Наказуй йому відповідати, хто він такий. У нього такі штучні чорні вуса, закручені,
Підстава. Він підставив тих хлопців. Таке враження, що він працює а, на Росію. Мгм. Наказує йому відповідати, хто він такий. Він каже, що він командир Богдана. І відразу говорить, каже, я підставив його. Каже, я хотів його вбити. Бо я питаюся, що він робить в енергопросторі. Мгм. А, Чому він хотів вбити Богдана? Він показує на сектор первотворця і каже, що Люда не має втілитися через Богдана. Так. А чому йому це не потрібно, щоб Люда втілилася? Бо інакше вона втілиться через Івана. А це тупікова гілка. Мгм. А чому він хоче, щоб Люда втілилась через Івана і потрапила у тупікову гілку? Він каже, я служу Російській Федерації. А чим Люда їм заважає? Я бачу тепер, як ти це сказала, що в гіпотетичному майбутньому, ось там, де вона є, то вона як відпочковується, так? Відпочковує такі ж самі світлі простори, щитується, як відновлює рід, і знову таке дерево, на яке вона вішає щось, як яблучка. А власне Богдан тримав як символ смерті, оцей культ новорічний, це Мгм. культ смерті. І я бачу, що цей релігійний культ, він нічим не відрізняється від тих енергій, які демонструє цей а, начальник Богдана. І він знову, коли я на нього дивлюся, він так розділений на двоє. І вся його ліва сторона дуже чорна. І він постійно там звучить: «Служу Совєтському Союзу, служу Комуністичній партії Совєтського Союзу». Всі оці такі комуністичні, фактично релігійні догми, гасла. Мгм. Давайте проявимо всю його суть на світло. Хто він такий, і що він на два фронти служить, і що саме він хлопців в засідку відправив. Все це Зараз я хочу проявляємо. подивитися, бо він от з тим пультом, як з джойстиком, так як гра той джойстик, і переставляєш тих солдат на екрані. Я бачу, що в нього цей джойстик і оці різнокольорові кнопочки, це, власне, а, тягнуться від кожної кнопочки такі чорні ниточки до загиблих. І Мгм. в нього такий дух виходить, такий страшний чорний дух з зубами, як такі якісь зуби чорні, щитується як морок, смерть, Так. від слова Наказує йому, морити. йому відповідати, хто він такий. Імені не звучить. Він знімає таку фуражку. Каже, що він по-російськи чомусь говорить, що він на Южному фронті, командует ребятами, рота, піхота. Так. На що він притягнувся у простір Богдана? Де зачіпка, рішення, дозвіл? Я бачу, що ось там, де прорвана нога, біля ноги, той енергетична сфера, так? Мгм.
Там є така чорна книжечка маленька. Мгм. Зчитується як дублікат смерті. Так. То власник цієї книжки наказує йому проявитися. М, Так, ідуть підключки в сектор магії, в сектор інтерферентів. В секторі магії ось цей чоловік, Мгм. і він виглядає, ну, просто жахлива картина. Не хочу навіть це говорити. Він ніби живцем підвішених людей ріже. Мгм. А в секторі інтерферентів Так. така програма, але воно так не дуже щитується. Так, проявляємо все на світло. Хто знаходиться в секторі інтерферентів, наказує проявитися. Щитується егрегор комунізму. Мгм. І там теж такі, як Льодяна, така ж сама морда з такими зубами. Мгм. Щитується капуцин, енергія смерті, деструкції, самоліквідація. Так, коли ця чорна книжечка вперше з'явилась у просторі Богдана, що відбулось на фізичному плані? Він здає екзамен в школі і, ну, Мгм. жартує, ну, балується, сказати так. А, І щось поклав на стіл вчитель, чоловік. Мгм. Щитуються такі чорні енергії, але чоловічі, і він поклав. Подивись, що саме він поклав. Там як щитується, мама заборонила говорити непристойні речі, Так. І в який але він момент? щось сказав, Богдан, він щось сказав Мгм. прямо тоді, коли виходить до дошки, а щитується ніби або контрольна якась, або екзамен. І він, бачу, ця чорна енергія, як ось так от рот закрив собі, і щитується самоліквідація. Так. І запрацювала ця програма. Мгм. Подивись, що саме активувало цю програму? Чому саме в цей момент вона активувалася? Активується, я бачу, от в серці ось цей трикутник. Так. Я чую, що спрацював ось цей чорний трикутник, я чую догми комунізму. Це як якась пропаганда російська, щось ось таке. Добре. І з цим А пов'язаний цей учитель. цей трикутник, ти сказала, що він активувався, а Так. коли він вперше з'явився у просторі Богдана? Що відбулось в Знову, той момент? знову я бачу, що цей трикутник це пов'язано із місією люди втілитися через його дітей. Так. Коли саме Так. цей трикутник вперше з'явився в просторі Богдана? Ну, я бачу якийсь ритуал, він маленька дитина, і голова у нього така чорна, як наліпка чорна, як з тіста з чорного.
І підключка іде зациклення енергетики, голова і там, де копчик. Ось тако воно зв'язалося. Так. Хто проводить цей Я ритуал? бачу, це Люда проводить ритуал. М, Якийсь ритуал над дитиною. Я чую Мгм. материнська магія. Подивись, що саме, який ритуал вона робить на фізичному плані. І е, я бачу, це пов'язано з церковним ритуалом. Бачу, горять свічки, вона як ніби запалює свічку, і така хустина, як в церквах, і бачу так, як атрибути церковні. Щитується ритуал смерті, принесення в жертву малюка. Так. Запитай у Люди, чи бачить вона зараз, що відбувалось під час цього ритуалу, Хрещення мені прийшло. Як це вплинуло на Богдана, чи бачить зараз Люда? Я чую православна церква, а насправді іде така підключка, як двійна якась. І ще вниз. Щитується Григоріальна структура Кремля. Тобто церква ніби не як церква, а як знаряддя, Мгм. як політичне Я- знаряддя. Як цей ритуал вплинув на Богдана? Він отак от показує відкритий ось цей портал, в який вливається ця магія кремлівська, і вона таки звучить як смерть. Тобто це відкрився, включилась програма самознищення, бо все недосконале у всесвіті має внутрішній, так само як резерв і ресурс до процвітання, до життя, то такий же є ресурс самознищення, коли людина в даному випадку Люда підключила свого сина до цього комуністичного егрегору. Егрегора. Та. Так. Чи бачить зараз Люда, Богдан, що трапилось під час того ритуалу, як це вплинуло на Богдана? Він знову, я бачу ці накладки, але вони зменшуються, і він віддає Люді. Я, як скляні, як якісь не скляні, а жестяні. І навіть як жесть вони звучать. І я передаю Люді, щоб вона передала далі, звідки це прийшло, всі ті програми. Нехай вона зараз забере всі ці, відмінить всі ті рішення, віддавати в жертву свого сина, бо в той момент зав'язалися ті гіпотетичні моменти. А мені вже другий Мгм. раз йде, що би було, якби в Україні ніхто не мав би тих підключок до Церковних цих церковних, взагалі до егрегора. і до комуністичного егрегору, до тих московицьких. Так, і що було б? Я бачу, як нація тоді складається як з таких шарів, кулі такі енергетичні, а де кордон, то там таке все чорне, і вони так би хочуть намацати, вони не можуть увійти. Тобто війна б не змогла відбутися. Мгм. Тому вони Давайте провокують, вони готують завжди
ось цими ритуалами, так, прив'язками. Вони спершу прив'язують магічним способом через церкву, через езотеричні секти, через ідеологію, а потім уже це є магія. Завжди перед вторгненням відбуваються магічні ритуали, бо всі вони пов'язані на рішеннях, на родових програмах і так далі. Я передаю Богдану, що він може просканувати весь його енергетичний простір, виділити все чужинне, що не належить йому, все, що шкодить йому бути цілісним, гармонійним, живим, здоровим. І я бачу, як він цю книжечку чорну, щитується місія смерті, віддає ось цьому. Ну, він шифрується, цей чоловік, імені не йде, і навіть плутаються постійно, йдуть різні його звання. То генерал, то полковник, то просто командир. Наказуй йому проявитися згідно його ефірному ДНК. Ну, це як крокодил з таким довжелезним хвостом. Тобто Мгм. він керується не людяністю, а навпаки, а, я чую, неземними цивілізаціями. Тобто він повністю оцим метафоричним хвостом зв'язаний з потойбічним світом духів. Так, проявляємо його на світло, проявляємо його суть для всіх цих нашого там СБУ, всіх органів, які займаються цими А Люда двойними не знає агентами. його імені випадково? Командира, Люда, знаєш ім'я? Щас ти Хто хочеш сказати послав тих чи 10 хочеш написати? в засаду? Так, щас скаже. В Так? учбовому центрі був командир Микола Миколаєвич. Микола Миколайович в учбовому центрі. Так. А потім їх передали в інші підрозділи. Там були свої інші, а потім вони ще повинні були піти в бригаду, це 37 бригада, 505 там називають. А ім'я його я не знаю. Це Микола Миколаївич, якому ми відсилали посилки, передавали для побратимів, отримували там початковому центрі. Ну, Так, добре, це не допомогло Віка, ніяк. можемо ми його проявити, щоб всі дізналися, що він працює на дві сторони. І карму відправити за всіх тих знищених хлопців. Так. І зараз я наказую йому говорити, як його ім'я. Угу. Він чомусь називає, я вже разів 10 чула Богдан, але може таке бути, що він, так якби в ефірному плані, взяв ім'я Богдана, Угу. прикривається ним. Це таке може бути. От. Так. Але коли я його зчитую, то він в ньому так і говорять, це його сутність, що він послав на вірну загибель, каже, своїх хлопців. І написав, так якби звіт пише, каже, віддає керівництву Москву. Угу. Так. Так, щодо того, щоб всю його діяльність на світло проявити, і щоб про нього дізналися ті, хто має дізнатися, і він отримав своє наказання, як на Ну, фізичному плані. цього достатньо, що я туди подивилася, що Угу. це розкривається, бо таким чином Богдан відкрив цю завісу. Тобто він Так. залишився живим, щоб в ефірному просторі це відкрилося. І А можемо як по паутіні так, я знайти таких передаю. самих керівників і їх також
проявити, і всі завіси, всі, чим вони там ховаються, хто їх там береже, все це магію, ілюзії, гіпнози, з них цей захист прибрати, і щоб вони всі проявилися на світло, всі ці зрадники, і отримали карму згідно Я бачу, конам живої є таких всесвіту. багато, вони так якби знімають свої військові ці шапочки. Ам, Голови у них під шапочками такі, як кульки прозорі, і зв'язані отак от всі йдуть в один центр. Зараз я подивлюся, куди. Мгм. Зчитується центр московської пропаганди в секторі інтерферентів. Так. Так, чи можеш ти І там чую відправити комуністична ідеологія. інформацію Так, я простору, що відправляю, щоб ми, вони. ми їх бачимо? От як з магією ми працюємо, так і з Так. ними, що ми їх бачимо. І І все. І наказую ми приймати наказуємо. всю карму, і нехай забирають все їхніми ж руками від кожної живої душі, яку вони загнобили, і також вся та система комуністична, яка намагається вижити в Так, демократичній Україні, ми її також наказуємо бачимо. прибирати всю їхню магію, їхнє чаклунство. І я бачу, як. Ой, Боже мій. А ось цей генерал, він то генерал, то полковник, то командир. З нього ця чорна, цей камуфляж спадає, він залишається голим. Мгм. Так, зараз подивлюся, і ховає свій той піндер фіговим листочком, руками так ніби. Зараз я спитаюся, а що це він голий такий? А він каже, ти мене бачиш. А я кажу, що я вас всіх бачу. Мгм. І Всіх вивожу зрадників. всіх на світло, і всю ту комуністичну релігію, яка була створена комуністами, православну ту, для Мгм. захоплення людських душ, і всі ті секти, і всіх тих командирів зрадників, все це висвітлюємо, наказуємо забирати карму їхніми ж руками і відправлятися туди, звідки вони прийшли. Так, і забороняємо перекидати цю карму. А то вони там всі військові, всі начебто виконують чужі накази, і ніхто ні за чого не відповідає. Тому кожен отримує свою карму Так. повній. Ну і Це знову їх я вибір бачу, як зривається. То, що я на початку бачила, як цей командир з цим пультом, він сам Мгм. зривається. Що це означає? Ну, ця карма, він каже, Мгм. я загинув на полі бою, він каже. А я Мгм. бачу, як в нього стріляє із сектору магії. А йде мені свій свого. Мгм. Ну, щоб сліди замести. Мгм. Добре. Від'єднайся від цього цього. Так. Повернись до Богдана. Так, я бачу, як він закрив. Я йому передаю, щоб він виштовхував із його енергосфери всі ці чужорідні енергії, всі контракти смерті, нехай він розчинить, викине і зараз заключить нову угоду, угоду із життям і своєю божественною душею. А, ну правильно, тепер мені ось прийшло. Не було би зрадників, не було би війни. Порошенко привів в Україну путінські війська, зрадив перед ним Кравчук, потім та вся мафія комуністична, ті всі комуністи, які називали себе президентами України, та мафія, Мгм. і Все це людей також дурили. проявляємо на світло
всі їх дії, всю їх зраду, всі їх вчинки, які шкодили Україні і українцям. Все це на світло проявляємо. І також карму призиваємо згідно конам живого Всесвіту за те, що вони скоїли. Так. Повернись до Богдана. Знову йде ситуація, де він ніби падає у вогонь, Мгм. Так. і я бачу цей трикутник, який був спершу чорний, він став вже таким сірим, і він віддає цьому командиру, і та книжечка. І я бачу, як до нього вертається та карма, і та книжечка, та той контракт смерті, який був заключений Богданом до того, так? Він ніби захлопнувся ось так ось прямо в сердечному центрі того командира. Мгм. Так. Подивись, програма самознищення, яка включилась, Так оце ж як вона і зараз це. була. Та. Я передаю Богданові, щоб він відмінив всі ці. І я бачу, як він так на столі, ну, біля дошки там стоїть, дивиться і швиденько переписує те, що написав. Ну, таке враження, що він поіздівався ніби над вчителем. Ось так воно виглядає. Мгм. Ось такі енергії. І він то стер, і я бачу, як той вчитель, як щитується, як ланцюжок в тих подіях, так, він виходить. І Богдан шукає, а цього нічого немає. Я передаю йому, щоб він відмовився приймати до себе рішення на той ритуал, чи то хрещення, чи то якийсь інший ритуал, забобонний. Ну, хрещення це ж теж забобон. Нехай він передає ці всі наслідки мамі, щоб вона передала те туди, звідки воно прийшло, і очищають нехай удвох зараз свій рід. І я бачу, як він знімає, ось це от він в руках тримав, ось Мгм. цей новорічний ланцюжок, оці гірлянди, так, то є символ принесення в жертву смерті, бо людей буквально нутрощі розвішували на тих деревах смерті, приносили тому Сатурну в жертву. Те саме робить і війна. Мгм. Так. А подивись, з сектора магії пішов цей капуцин? Так, Богдан піднявся, я йому передаю, що він ні в чому не винен, що він герой, бо він захистив в першу чергу свою божественну душу. І нехай він зараз по всіх тих енергетичних зв'язках передасть тим українцям, які зраджували Україну і готували ґрунт для війни, починаючи з 91-го року і починаючи навіть від Петра І, по всіх історичних тих закапелочках, що ми, українці, відмовляємося носити оці контракти смерті, нав'язані чужинцями. Ніхто не відповідає за рішення інших людей. І зараз передаємо інформацію, що Україна вільна країна, що кожна божественна душа нехай обирає життя, процвітання і розриває, хай кожна жива душа розриває контракти зі смертю і звільняється. Мгм. Так, добре. Від'єднайся від цього. Так, Знайди Люду в ефірному просторі. так, вона тут. Подивись, там були нитки від її ніг йшли також до того чоловіка з пультом. Сектор магії. Це її Як думки змінилось. це її думки про загибель тих бідолашних чиїхось дітей.
А Мгм. не треба себе винити в тому, що ти вижив, так? А навпаки, тішитися і розуміти, що відбувається, бо гине тільки той, хто а, дозволяє собі це, тобто у якого є зачіпки, той, хто піддався волі смерті. Тому Мгм. треба всі зусилля направляти не на те, щоб шкодувати, що ти вижив чи твій син вижив, а на те, щоб якомога більше людей звільнилися від оков смерті, розірвали свої контракти душі зі смертю і буквально перевернули на 180 градусів свій напрямок життя, орієнтувалися на життя, гармонію, процвітання. Мгм. Передай Люді, якщо хоче, вона може прибрати ці нитки зі свого простору, повністю зцілити свій простір. Так, я чую її думку. Вона каже: я пишаюся собою, що я звільнила сина. Мгм. Саме Також, так. якщо Люда хоче, вона може передати всім світлим душам, да, свій цей алгоритм по звільненню сина, власної дитини, по Мгм. захисту. Якщо хоче, вона може передати іншим матерям, кому це потрібно, і хто Так, я бачу ота може от це штука, приймати. як що була на нозі. Вона прямо так от дрижить, і інформація йде. І я хочу зайти в той момент, коли Україна буде абсолютно звільнена і стане дійсно кожна жива душа тим, ким вона є насправді, живою божественною душею. І я передаю Мгм. інформацію кожній божественній душі, що кожна божественна душа прийшла в це втілення, власне, сьогодні, зараз, коли змінюється світ, для того, щоб звільнити свою божественну душу від контрактів смерті і здобути дійсну свободу, справжню свободу. І що це можливо зробити, і це не складно. Мгм. Давайте своєю увагою, енергією активуємо Так. ту те майбутнє для України, там, де вона вільна, світла, щаслива. Люди живуть там Мгм. радісною, щасливою життям, достатку. Всі один одного улибаються, всі щасливі, всі вдячні за мир Так. в країні. Добре. Від'єднайся від всіх і від всього. Так. Повернись до Богдана. Перевір, там була пробоїна, в яку текла чорна енергія в його простір, як Ну, зараз от, змінилася власне, він ситуація. каже, що він говорить зі мною і каже, що я допомогла йому закрити цю пробоїну. Я йому передаю, щоб він повністю виштовхував всі чужорідні енергії, звільнявся від усіх імплантів, від усіх негативних впливів, пробачив всіх і вся, і був вільною, абсолютно вільною істотою на всіх рівнях свідомості, підсвідомості, душі, фізичного розуму. Так, добре. А тепер, якщо Богдан хоче, то він може знайти всіх тих хлопців, своїх побратимів, які загинули в тій засідці, Мгм. і передати їм також інформацію про звільнення, алгоритм звільнення. І ми всі разом, якщо вони готові і хочуть, можемо допомогти їм перейти у світлий простір, там, де відпочивають душі. Так, я бачу, як це відбувається, і вони читають цю інформацію, і я передаю, щоб вони, м, що їхня воля найголовніша у всесвіті. І зараз вони просто можуть від'єднатися, наказати тим чорним енергіям, забиратися геть, звідки вони прийшли, і очиститися. І я бачу, як вони буквально, а, як ніби просинаються, очі відкривають,
вони виходять із тої егрегоріальної структури кремлівської. Вони, цей Кремль, вони занапащують ще й душі. І я передаю їм, щоб вони також кликали всіх Мгм. українців, які загинули на полі бою, і я теж це роблю, і буквально бачу, як я розкриваю ось так той егрегор і передаю інформацію, щоб кожна. Я просто кричу їм так голосно: ви вільні, кожна Мгм. душа вільна. І я кажу: Так. подивіться на себе. І кожен дивиться на своє серце. І я кажу: подивіться на свою іскру життя, яка у вас. Мгм. І що І я кажу: відбувається? віддайте гнобителю все, на що він заслуговує. Мгм. І я запрошую кожного зайняти його божественне місце в його роду, на яке він первинно заслуговує по праву народження, по праву створення його божественної душі. І хай роди, всі роди відновлюються. В першу чергу українські роди. Мгм. Так, і що відбувається? Ну, я бачу, бо я зверху дивлюся на Україну, так як ніби, ну, я чую, ну, порахувала, як ніби 20 кілометрів над Україною зверху. То я бачу, що виростає таке ментальне, як дерево. Щитується рід українства. Мгм. Я передаю інформацію, щоб Україна, Русь стала тим, ким вона є насправді, повернула собі славу, гармонію, ім'я своє, свою історію, а всім цим фальсифікаторам, тим насильникам наказую негайно забирати їхній вплив, приміняти ж на них же. Ну, що ми бачимо, що відбувається, вони вже там взагалі шизофренія повна. Мгм. Так, добре. Від'єднайся від всього цього. Так. Повернись до Богдана. Угу. Подивись, як він зараз виглядає. Ну, ось у нього ці накладки на очах. Я його питаюся, навіщо йому ці імпланти? Вони, кажу, служили йому в дитинстві, Мгм. захищали, але тепер він може приймати рішення. Якщо він хоче, він просто може їх розчинити і стати. О, бачиш, як то працює? Я бачу, як його очі відкрилися, засяяли. Я йому передаю, щоб він побачив себе істинного, тим, ким він є насправді, божественною душею. Так. І він каже: мамо, ми разом. І я передаю Люді, і Богдану, і Іванкові, і ще у Люди є син, і всім всьому їхньому роду інформацію про звільнення. А я Мгм. чую родів. Зараз іде звільнення родів. Мгм. Так, добре. Подивись, як зараз виглядає Богдан. Ну, його енергосфера стала велика. Ну, звичайно, було би добре, якби він до нас на сеанс прийшов, для того, Мгм. щоб це все закріпити на рівні свідомості. Але бачу, що прогрес є. Я йому передаю, щоб він у ці чоботи солдатські теж викидав, бо вони є імплантами. Він нікому нічого не винний. Мгм. А считай інформацію, на скільки відсотків, ну, йде робота, якщо людина сама приходить на сеанси, працює, і якщо ось так от дистанційно працюємо, як з Богданом, наскільки А, ефективно? мені йде 20%. І я бачу, що це виглядає так, що ніби ось з правої сторони, там, де сектор підписання контрактів деструктивних, там з'являється світло, як дзеркало, і таке б'є такий в сектор первотворця. От, власне, від людини це йде перше. В сектор первотворця йде такий промінь, і вже від сектора первотворця, тобто якби пробивається така
такий зв'язок із своїм внутрішнім світом, своїм вищим я, з божественним джерелом. І там з'являються такі, як очі, і зараз подивлюся, що це за очі. Щитується як допомога Всесвіту. Мгм. Тобто це як такий поштовх, який допомагає людині потім робити правильні вибори в своєму житті. Мгм. Так, і воно ніяк не може замінити, коли людина сама приходить, так, свідома на сеанс, на звільнення. Воно допомагає, але коли людина, ну, ми прийшли для того, щоб на рівні свідомості, на свідомому рівні навчитися розрізняти добро і зло, тобто навчитися робити правильний вибір. Але навіть заочна робота, вона, як ми бачимо по результатах, що вона спрацьовує. Тобто людина чує свій внутрішній голос, так? І йде по ньому. От. Але це не заміняє індивідуальної роботи, бо людина повинна давати команду підсвідомості. Тобто, коли будуть сигнали від нашого внутрішнього цілителя, а що з цим контрактом робити, а що з цим робити? Бо так в житті буває, ці всі сни, події, це все підказки, це все стукає наш внутрішній цілитель із запитом, що з цим робити, цей контракт на смерть продовжувати чи припинити. І тільки свідомість, свідомий вибір дає команду. Звичайно, що може бути розвинута інтуїція, коли людина, навіть не знаючи, обирає правильно. Так? Але якщо хтось потребує керівництва, то він має навчитися читати ці послання підсвідомості, розпізнавати їх, правильно реагувати, правильно взаємодіяти, приймати правильні рішення. Для того є прості вправи, які можуть відточити цю навичку співпраці зі своїм внутрішнім світом, своїм внутрішнім я. Мгм. Так, добре. А, знайди Люду, вона там, мабуть, рядом да, Так, знаходиться. Запитаю в неї, чи все ми сьогодні зробили, що вона хотіла. так, вона по відношенню до Богдана знаходиться з правої сторони, тобто так якби керівництво взяла. Угу. Так. І як це впливає на Богдана? Позитивно, зв'язок з матір'ю це зв'язок з Всевишнім, своєю божественною частиною. Бо, власне, через зв'язок матері йде зв'язок з божественним джерелом, з Мгм. Творцем, з Всевишнім. Добре. Тоді давайте всі разом підіймаємось максимально вгору, Так, наповнююся живими світлими енергіями любові, гармонії, радості, здоров'я, достатку. угу. Так, прощаємось з Людою і Богданом. Та йому передала бережи себе, почула, як я йому сказала. Від'єднайся від всіх і від всього. Так. І чи можемо ми розглянути ще ті дві ситуації з русскими, які ти якраз озвучувала перед початком нашого сеансу, що там відбулося, що їх тригерить, чому вони так реагують, коли Ну, їх це друге зустрічають українці? розслідування. Я думаю, що ми не будемо то плутати Окремо? зараз. Так. Я вийду, і потім Добре. ми з тобою подивимося. Ага. Ну, добре. А тоді перевір свій особистий простір, Так. очисти від цього чужорідного, Угу. закрий всі портали, Угу. підіймись ще вище, Так. наповнюйся живими світлими енергіями любові, гармонії, радості. Угу. Ти готова виходити? Так.
Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся.